На початку року, 18 січня, у Бердичеві вбили молоду жінку. В неї залишився 9-річний син. За підозрою скоєному, поліція одразу затримала чоловіка загиблою. Свідки наполягали, що до вбивства причетна ще й сестра чоловіка. Безсовісні! Кого ви виростили? Сестра живе рядом, а друг держати 2-3 часа в хаті і не сказати? Приходь за дитина маленька! Померла вже! Обох підозрюваних взяли під варту. На суді адвокат обвинуваченої просила відпустити її підзахисну під домашній арешт. Родичі загиблої побоюються, що обвинувачені відкупляться від покарання. Кілька десятків бердичевлян приїхали на судове засідання з фотографіями вбитої. Да, там подивитися, потім далі, там перша експертиза куплена. Ми хочемо справедливого суду, щоб все було чесно і щоб за гроші нічого не куплялося. В них є гроші, в них є зв'язки. Вони нас усіх бачили, наприклад, навіть якщо їх зараз не взяти під варту, може здійснювати тиск, ну, не безпосередньо на нас, на кожного з нас. Дитина зараз зранку вставала і звала маму. Адвокат обвинувачений у груповому вбивстві наполягає на зміні запобіжного заходу. Аргументує тим, що обвинувачена у вбивстві сама виховує малолітню дитину і має хвору матір. На сьогоднішній день причина смерті не встановлена. Дайте розібратися в цьому професіоналам. Ну навіщо при цьому повинна перебувати під вартою Кустовецька Світлана при таких обставинах, які ми маємо на сьогоднішній день? Неповнолітня дитина, хворі батьки, які не мають пенсії. Навіщо все це робити? Обвинувачена у вбивстві своєї провини не визнає. Повністю не згодилася з тим, що в чому мене обвинувачують. Сказати Юлії Валеріївні, бо в мене були гарні дружні відносини. Мене не було жодного наміру завдавати якісь її шкоди. Я не вчиняла злочин. Обвинувачені у вбивстві суд запобіжний захід не змінив. За ґратами жінка перебуватиме до кінця липня. Якщо провину доведуть, їй може загрожувати довічне ув'язнення. Олександра Давидова, Віталій Савін, телеканал СК1.